За тиждень на Черкащині скоротили близько 150 правоохоронців. Усе через реформування системи внутрішніх справ. Відтак, у половину скоротили працівників управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Кожен п'ятий втратив роботу в управлінні інформаційного забезпечення, кадрового забезпечення та Державтоінспекції. У профільному міністерстві скорочувати правоохоронців планують і далі. Незабаром хвиля скорочень накриє управління боротьби з незаконним обігом наркотиків.